Україна і НАТО. Про ці давні, але не дуже зрозумілі для більшості стосунки говоримо сьогодні у темі із головою Громадської ліги Україна-НАТО Сергієм Джерджем та заступником командира Центру розмінування Богданом Беркутою. Вітаю вас, панове. Вітаю вас. Доброго вечора. Вітаю і вас, шановні глядачі, і запрошую долучатися до розмови, бо працюємо в прямому ефірі, і пропоную розпочати з фрагменту інтерв'ю генсека НАТО Єнса Столтенберга, яке він дав кореспонденту BBC Україна. Прошу. Україна просить військової допомоги у Заходу. Але як НАТО може допомогти Україні, не провокуючи Росію? Ми ніколи не маємо миритися з тим, що підтримка суверенітету України – це є провокування іншої країни. Тому що Україна – це суверенна країна. Підтримка територіальної цілісності – це те, що не може провокувати будь-кого у світі. НАТО працює у багатьох різних галузях, але на додачу до цього декілька союзників по НАТО допомагають Україні тренуваннями, модернізацією її збройних сил. Я якраз зустрічався з американськими і канадськими представниками, які проводять багато тренувань українських підрозділів. Отже, НАТО і союзники по НАТО надають багато видів підтримки Україні, і я це вітаю. І, звичайно, ми будемо продовжувати підтримувати країну, тому що її суверенітет і цілісність важливі і для України, і для стабільності в Європі. І це, звичайно, найбільший пріоритет для НАТО. Ви думаєте, що Україна коли-небудь приєднається до НАТО? The Ukrainians and the political authorities in Ukraine, they have underlined themselves. Українці і політичне керівництво країни самі декілька разів підкреслювали, що це потребуватиме певного часу, тому що для того, щоб приєднатися до НАТО, Україна має відповідати стандартам НАТО. Країна має модернізувати і реформувати свої збройні сили. Ми допомагаємо Україні робити саме це. Отож, пане Сергію, це інтерв'ю не нове. Минув вже певний час. Скажіть, будь ласка, за цей час наскільки наше військо наблизилось до стандартів, про які згадує генсек? Наскільки вдалося модернізувати його? Ну, процес це йде. Справа в тому, що взагалі ми почали процес зміни стандартів, наближення до стандартів НАТО фактично з початку незалежності. Тому що всі роки Україна брала участь в миротворчих місіях, які були під керівництвом і НАТО, і ОБСЄ, і Організації Об'єднаних Націй. І всі ці місії використовують стандарти НАТО, тому зовсім щось нове це не є для українських збройних сил. Інша справа, впровадження це більш масово, більш послідовно, і це відбувається. В основі, взагалі, підходу країн-членів НАТО – це солдат, і його забезпечення, його життєдіяльність, життєздатність, його виживання на полі бою, медична реабілітація, все інше. Тобто в цьому аспекті нам потрібно якраз і рухатись до цих стандартів. Президент Порошенко поставив таку дату, як 2020 рік. До цієї дати ми повинні перейти в основному на такі стандарти. Ми взагалі переходимо на ці стандарти не тому, що так хтось хоче, а тому, що це вкрай необхідно для України, для силових структур України. Таким чином ми посилюємо обороноздатність нашої країни. Ну, останнім часом, звичайно, останніми роками ми особливо це відчули. А ви щойно за круглого столу, де з хмельницькими військовослужбовцями підсумовували саміт НАТО у Варшаві. Тоді ще в липні було ухвалено комплексний план підтримки України. От в чому він полягає і чи вже реалізовується? Ви знаєте, саміт НАТО в Варшаві – це дуже цікавий, успішний саміт для української дипломатії взагалі. По-перше, і місце його проведення, Варшава – це не так далеко від бойових дій, від тієї російсько-української війни, яка йде на Сході. Саміт НАТО прийняв багато таких різноманітних рішень, напрямків, які з одного боку і посилюють сам Альянс,
впроваджуючи його політику, яка на сьогодні виражається в двох словах – це стримування та діалог. Тобто стримування Росії всіма можливими методами, в тому числі через підтримку України, і діалог, тому що залишається можливість для політичного врегулювання, є можливість для Росії вийти хоч з якимсь лицем з цієї ганьби, в яку ця країна потрапила, порушивши всі міжнародні закони. Тому, зрештою, дуже важливо, що відбувся і відбулось засідання комісії Україна-НАТО, на якому ми представили і стратегічний оборонний бюлетень, і прийнято ряд рішень, які будуть підтримувати Україну. Зокрема, це і приєднання України до програми розширених можливостей. Таку програму НАТО надає для 5 країн лише в світі. Це Фінляндія, Швеція, Йорданія, Ізраїль та Австралія. Тепер ще додалась і Україна. Це для, власне, військово-промислового комплексу України надзвичайно важливо. Тому якщо і в Хмельницькій області є підприємства двійного призначення, військові підприємства, то вони можуть використовувати ці можливості для більш якісної роботи на внутрішніх і зовнішніх ринках. А от на думку деяких експертів, Україна отримує найбільшу в історії НАТО допомогу. От оця найбільша допомога в чому саме полягає? Ну, перш за все, і наш статус, і рівень допомоги, і рівень співпраці. Тобто 28 країн-членів НАТО, а серед партнерів Україна дійсно отримує найбільшу матеріально-технічну допомогу, політичну, дипломатичну допомогу, тому що ми і члени програми партнерства заради миру, наш статус визначається як особливе партнерство, стратегічне партнерство. Ну, перш за все, це той об'єм уваги. Ми з НАТО маємо 9 трастових фондів, які допомагають реформуванню саме силових структур України, Збройних сил України, зокрема. І 40 напрямків є по лінії співпраці з НАТО, і нам тут потрібно використовувати всі з цих напрямків. Частина вже працює, частина починає працювати. Це і реформування системи управління, це і медична реабілітація, кіберзахист, це і реформування Служби безпеки України, реформування системи надзвичайних ситуацій і реакції на техногенні і природні катастрофи. Тобто НАТО, те, що НАТО володіє цим досвідом, вони нам цей досвід передають. Звичайно, ми зацікавлені сьогодні в дуже такому прагматичному підході, практичному підході. Ми хочемо, щоб ми щомісяця, щотижня, щодня отримували реальну підтримку, тому що в Європі жодна країна не веде війну сьогодні, крім України. І ми захищаємо не лише свої кордони, а безпеку в Європі. Тому тут ми будемо задоволені співпрацею з НАТО лише тоді, коли буде конкретний результат. Результат полягає в тому, що ми відновимо територіальну цілісність України і на Сході, в Донбасі, і в Криму. Тому, власне, можливо, і є певне таке незадоволення, невдоволення результатами, скажімо, чи тою підтримкою, яку надає НАТО. Але попри, так би мовити, такий філософський підхід в цілому, ми в практичному сенсі бачимо, що це надзвичайно важлива допомога. Ми отримали, наприклад, це із свіжих таких речей, це біля 50 машин швидкої допомоги військових. Литва передала нам 150 тонн патронів 5,45 калібру безкоштовно. Є інші речі, які нам передаються, це радіостанції захищеного зв'язку, це дуже важливо для наших військових. Ну, насправді, ця допомога значною мірою полягає і в таких дуже специфічних питаннях, які, мабуть, не розголошуються просто звичайним людям, тому досить часто прості люди навіть не здогадуються, яка насправді надається допомога. Сьогодні разом з вами за круглим столом були представники Генштабу. От маємо короткий коментар одного з них, прошу. Характер бойових дій на Сході, він є унікальним, є багато чого робиться вперше у світі. І західні наші партнери активно працюють в частині отримання такого досвіду вже для них самих. Щоб свої безпекові програми, свою підготовку з урахуванням характеру дій гібридної війни. Більш
Більше інформації з круглого столу буде сьогодні у Подільській панорамі, а доти продовжуємо тему. Пане Богдане, ви як вважаєте? От щойно представник Генштабу прокоментував сьогоднішній круглий стіл і взагалі ситуацію і досвід, який запозичують навіть представники НАТО у нас на Сході. Ви як вважаєте? Є чому повчитися зараз іноземцям у нас? Я погоджуюсь з представником Генштабу. Дійсно, оскільки ті фахівці, які сьогодні перебувають в Україні, передають свій багатий досвід виконання бойових завдань в різних країнах світу, де ведуться бойові дії, де бойові дії щойно закінчились. Тому що сам процес навчання, він і себе і включає обмін такою інформацією, от, тим самим бойовим досвідом, використання засобів, способів ведення війни. І сьогодні я, як представник центру розмінування, можу впевнено сказати, що військовослужбовці Збройних сил Канади, які з 2015 року проводять навчання саме наших військовослужбовців, вони не приховують того, що дуже багато чого корисного вони беруть саме від наших колег, які вже по 3-4 рази побували на Сході, мають певні і бойові заслуги, і той досвід неоцінений, який, на жаль, сьогодні в 21 столітті їм довелося отримати в ході цієї неоголошеної війни. Пане Богдан, от ми маємо у Кам'янці центр розмінування, він єдиний такий в Україні. Ми пишаємося тим, що він є, тому що багато про нього чуємо, бачимо, читаємо, але ми знаємо про це все зовні. Ви знаєте про всі ці питання зсередини, от знаєте всю цю кухню. От насправді є чим пишатися, як все відбувається? Дійсно, центр розмінування – це унікальна військова частина, яка бере свій початок з далеко 2001 року, коли був відповідно до рішення президента України створений центр. Він створювався тоді ще на базі Кам'янсько-Подільського військового інженерного інституту. Для здійснення підготовки фахівців з розмінування території Південного Лівану. І саме звідти він почав свою історію. Військовослужбовці центру розмінування доволі активно приймали участь в миротворчих операціях, де приймали і набували того досвіду, який в подальшому вони передавали своїм колегам, своїм студентам, які прибували до нас на навчання. І саме сьогодні це потужний військовий колектив, який за досить невеликий проміжок історії завивав повагу у іноземних колег, оскільки тільки за час свого існування центр розмінування відвідала 64 іноземних делегації. Це вже про щось говорить, тобто про нас знають, нам вірять, до нас прислухаються і від нас черпають той багаж знань, який необхідний для виконання саме завдань в процесі розмінування, мінування і активних форм ведення війни. Відповідно, ваші фахівці, напевно, зараз дуже затребовані на Сході. Так, звичайно, з самого початку проведення антитерористичної операції горнила бойових дій на Сході прийшло близько 250 чоловік нашого центру. Це більшість, я так розумію. Це більшість, да, особового складу центру. Це люди, які знають, що таке Іловайський котел, які звільняли або деблокували Луганський аеропорт, Донецький аеропорт, виходили з Дебальцева, проводили спеціальні операції, участвували в рейді, які здійснювали підрозділи ВДВ. Тобто наші військовослужбовці, вони, як то кажуть, війська переднього краю. Тобто на самих активних проміжках і ділянках ведення війни вони завжди йдуть попереду, супроводжують колони, проводять розвідку,
маршрутів пересування військ, розміновують об'єкти, знешкоджують саморобні вибухові пристрої, вибухонебезпечні предмети. А цим, на жаль, сьогодні велике засилля цього всього. Є не тільки на території Донбасу, а от такий неконтрольований обіг зброї і вибухових речовин, на жаль, вже не переходить і в міста, де сьогодні панує мирне життя. Так, маємо коротенький сюжет колег з військового телебачення. Подивімося і продовжимо розмову. Донецька і Луганська області України – наче порохова бочка. Рівень мінної небезпеки тут високий. Для саперів у цих регіонах достатньо роботи. Як розпізнати і знешкодити вибухонебезпечні пристрої, фахівці вивчають у центрі розмінування у Кам'янці-Подільському. Це єдиний заклад України, де займаються підготовкою таких спеціалістів. У нас є три рівні підготовки. Зараз перший рівень, той, хто вже був, проходив навчання на першому рівні, плюс які знаходяться в зоні антитерористичної операції, помімо того, мають ще свій певний набутий бойовий досвід і приїжджають до нас, підвищують кваліфікацію. Є люди, які є з нуля, скажімо так, і вони навчаються самі. А є люди, які знають, як воно робиться, але вони не знають, як воно правильно робиться, тому що ніколи не в бойових умовах. І тому наша задача – навчити, як правильно його робити. Ці хлопці добре розуміються на сучасних вибухівках. У липні минулого року стартувала канадсько-українська програма підготовки спеціалістів з вибухонебезпечних предметів. Відтепер протидіяти саморобним вибуховим пристроям саперів навчають за стандартами НАТО. Рівень підготовки в обох арміях є дуже високим. Збройні сили Канади виконували завдання в Афганістані, також в Боснії, в Новій Гвінеї. Так само, як і українські підрозділи, в свою чергу, виконували завдання в Сомалі, Кувейті, Афганістані також. І ми прагнемо взаємного обміну досвідом. Заняття проводяться в умовах, максимально наближених до реальних, з використанням симуляторів, макетів, муляжів, а також найновітніших засобів розмінування. У спеціальних захисних костюмах наші військові опановують сучасну техніку. Необхідним для навчань обладнанням та амуніцією українських вояків забезпечили канадські інструктори. Спільна підготовка з іноземними колегами триватиме щонайменше до кінця року. По закінченню кожен слухач отримує сертифікат. Це означає, що відтепер він сам може навчати саперів, а також виконувати завдання в зоні проведення АТО і міжнародних миротворчих операціях. Пане Богдане, от наскільки цей спільний з канадцями проект наближає вашу частину, зокрема, до відповідності вимогам Альянсу? Дійсно, наша військова частина, центр розмінування, принаймні за останні півтора року також відчув на собі впровадження стандартів НАТО саме в нашому колективі, оскільки, як було вже зазначено, що дійсно у 2015 році уряд Канади передав для потреб центру розмінування спеціалізоване обладнання на суму близько 2,5 мільйона доларів. Що себе воно включало? Це і сучасні засоби захисту, спеціалізовані костюми для саперів, це і роботизовані системи, які дозволяють виконувати завдання з можливістю уникнути втрат серед особового складу. Це дуже важливо. Якщо брати досвід країн, сучасних країн НАТО, то на першому місці у них є безпека його персоналу. Тобто не один робот, а повірте мені, що ціна одної роботизованої системи, вона доволі висока, там близько чверті мільйона доларів, але, знаєте, наші іноземні партнери, вони взагалі не розуміють, що вони ніби кажуть, що життя, воно ще безцінне, і якщо наші військовослужбовці ще досить так з обережністю відносяться до цього обладнання, тому що
доволі таке нове. І от, і разом з тим вже поступово починають розуміти, що так, дійсно, ні одна машина, ні один робот не вартує того, що може відбутися, от, на превеликий жаль, з сапером при виконанні таких складних завдань з розмінувань. От. Тому я думаю, що от, та допомога, вона вкрай важлива саме сьогодні, і ми її відчуваємо. Дуже хочеться сподіватися, що всі і на всіх рівнях будуть усвідомлювати в нашій країні, що направду найвища цінність – це людське життя. Пане Сергію, а чи у всіх частинах в Україні от мають можливість підтягуватись до вищого рівня? Чи є якийсь вибірковий принцип? Ні, ну ви знаєте, вибіркового принципу немає. Все-таки стандарти НАТО – це такі технічні регламенти для різних сфер. Це, наприклад, технічний регламент на пальне, там, на якість бензину, технічний регламент на міцність шолома, який захищає солдата, чи бронежилета. Тобто все це ці регламенти, які повинні бути на якість тканини, з якої пошитий одяг, уніформа для солдата, його взуття. Все це є технічні регламенти. Тому, власне, ці стандарти, вони потрібні для всіх. Проте, насправді, якщо ми візьмемо от східноєвропейські країни, які набували членства в НАТО, вони не всі відповідали там на 100% повністю всім стандартам. Тому що, в першу чергу, ставиться таке завдання для тих підрозділів, які можуть брати участь в міжнародних місіях, які будуть співпрацювати з підрозділами інших країн. Тому якби такі головні стандарти вважаються, це і англійська мова, і чим вище звання військового, тим краще потрібно знати англійську мову. Це топографічні карти, які колись в Україні вони відрізнялись від тих значків і тої легенди, так би мовити, карти, яка використовувалась в НАТО і в нас. А це повинно бути одне і те саме, тому що якщо відбувається якась нарада офіцерів різних національностей, то вони повинні говорити однією мовою, читати одні карти. Це і засоби зв'язку, тобто якісь, які б між собою взаємодіяли, були сумісні, тому що є різні звичайно радіостанції, різні там можливості. Тобто оце головні стандарти. Але часто ті військові підрозділи, які не плануються задіювати в міжнародних місіях, тобто так звані війська територіальної оборони, то вони, скажімо, там менша увага до цих речей, там пов'язаних, ну, зокрема, з тією ж англійською мовою. Але в будь-якому випадку це рух в такому ж напрямку. І, тобто тут для нас це не самоціль, для нас це, в принципі, напрямок, який покращує нам обороноздатність. Тобто ми розцінюємо це через таку призму. У нас в Хмельницькому дислокується 8-й полк спецпризначення. Його військові теж дуже активно брали і раніше участь в миротворчих різних операціях. Пропоную подивитися, як відбувались спільні навчання з представниками НАТО у полку спецпризначення. Прошу. У Збройних силах України Дмитро служить з 2004 року. І вже 2005-го його направили з миротворчою місією в Ірак. Саме там він вперше зустрівся з американськими колегами. Каже, повчитися в іноземних військових є чому. Якщо раніше всі наші вправи проводились на довгій дистанції, то вони працюють 25-50-100 метрів. А ми раніше працювали 200-300-400 метрів. А в чому різниця? Різниця в тому, що менше часу на відкриття вогню, менше часу на підстрілювання. Це треба все швидко робити. Ще один спецпризначенець і теж Дмитро служить вже 5 років. Він – учасник антитерористичної операції. Протягом року перебував на Сході. Каже, навчання за стандартами НАТО допомагає досконаленню раніше набутих навиків. Тут нова практика, тут нові методи. Тобто, немає такого, що ми как бы, і не вміли, просто люди немножко показують, як це робиться проще, робиться краще. От. Каждый для себя берет от этих тренировок, занятий очень много, появляется большой опыт, много навыков.
кандидатів для участі в курсі відбувався з урахуванням рівня фізичної підготовки, стану здоров'я, морально-психологічної готовності. Усі учасники навчального процесу проживають на території військової частини спеціального призначення. Согласно там заключених договорів, весь личний состав, який участвує в тренувальних курсах, питається на фондах, які розвернуті з допомогою американської сторони. Розвернули ці фонди Академія Сагайдачного. Навчання за стандартами НАТО проходять 100 українських військових. Навчають їх 50 американських інструкторів. Підготовка складається з теоретичної та практичної частин. Курс за системою «Командос» США у Хмельницькому триватиме півроку. Крім вогневої підготовки, тут будуть отримувати тактику спеціальну, топографію, інженерну підготовку. Для того, щоб підрозділення було готове виконувати свої задачі по призначенню. Личний состав тут зібраний, мотивований. Військові навчання такого рівня в Хмельницькому проходять вперше. Скажіть, пане Сергію, чи може дозволити собі Україна проводити, наприклад, такого роду навчання самостійно, можливо, обмінюючись досвідом однієї частини з іншою, от не залучаючи сили НАТО? Може і повинна. Це обов'язок Збройних сил, обов'язок країни готувати свої підрозділи. І ми багато втратили, тому що в попередні роки не була достатня увага до Збройних сил. Ми знаємо про велику кількість шпигунів і просто диверсантів з російськими паспортами, які керували Службою безпеки і Міноборони, що тут казати, і іншими підрозділами, Служба зовнішньої розвідки, втік чоловік за кордон, як тільки почалася війна. Відповідно, це все працювало на ослаблення країни. Якщо б ми всі роки фінансували нашу оборонку, нашу сферу безпеки так, як це потрібно, то, відповідно, у нас би було б менше проблем. Але, в будь-якому випадку, міжнародний досвід, він корисний тим, тому що є якась інертність в підготовці, буває так, а якийсь новий досвід, він вносить якесь нове бачення. Тобто, в будь-якому випадку, це корисно для ефективності Збройних сил. Пане Богдане, а чи б могли б ви в вашій частині от для покращення рівня наближення до європейських, до натівських стандартів покладатися виключно на власні сили? Ну, в принципі, з 2001 року так і, в принципі, і було. От, і я не можу сказати, що ми тільки і чекали, коли до нас приїдуть фахівці з іноземних держав і почнуть нас, як сліпих котят, вчити чомусь новому, чого б ми не знали. У нас достатньо серйозна потужна база знань, яка, в принципі, залишилася ще з часів існування в Кам'янці-Подільському школи інженерів. Це колишнє військово-інженерне командне училище, яке було засновано в 67-му році і проіснувало в місті в Кам'янці-Подільському до 2012 року. От, на жаль, у 2012 році підготовку офіцерських кадрів було переведено до Академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Але ж та інфраструктура, навчальні класи, аудиторії, поля, от, вони і використовувалися саме для підготовки інженерів. От, і наскільки мені відомо, що за радянських навіть часів саме Кам'янець-Подільські інженери, вони, їх потреба відчувалася найбільше. І всі командири військових частин, в які були розподілялись і офіцерські кадри, от, вони саме бажали, щоб офіцери з Кам'янця-Подільського, які навчалися саме в Кам'янці-Подільському, проходили службу в їхніх підрозділах. Але, напевне, інтенсивність підготовки от до початку війни в нашій країні і після того, як вона почалась, напевно, дуже відрізняється. Ну, якщо це говорити мовою цифр, то до подій на Сході загальна кількість підготовлених спеціалістів, якщо брати за рік, складалась порядка 250 чоловік, то вже у 2015 році така кількість сягнула
1200 чоловік. Тобто ви можете відчути, скільки разів, майже в 5 разів збільшилась кількість підготовлених фахівців. Насамперед, чим було це обумовлено? Тому що з великою кількістю обстрілів і інтенсивністю ведення бойових дій виникла потреба саме в фахівцях нашого напрямку. І бувало так, що у нас одночасно проходили підготовку до 200 чоловік. І, в принципі, я можу сказати, що ті військовослужбовці, які пройшли підготовку саме в центрі розмінування, вони були професійно навчені, і випадків з такими літальними наслідками мені невідомо. То це дійсно справжні фахівці, які з досвідом, також з часом становляться тими порадниками і інструкторами для інших в подальшому. Так, і повертаємося до теми співпраці з НАТО. Пане Сергію, ви на початку зауважили, що співпраця України з Альянсом почалась майже відразу від часів здобуття Україною незалежності. Але звичайні українці цим практично не переймалися, бо хто ж міг подумати, що настануть у ті часи, той березень 2014-го, та біда, яка прийшла в той час. От у зв'язку з вторгненням російських військ в Україну, думка українців щодо приєднання до НАТО різко змінилася. Зокрема, за результатами опитування інтернет-референдуму, 69 українців-користувачів інтернету виступили за вступ до НАТО, але все ж 31% проти. Чому противники все ж є і їх немало? От як вважаєте? Справа в тому, що не всі до кінця розуміють сутність Альянсу, як функціонує Північно-Атлантичний Альянс, саме НАТО, для чого створювалася організація. Ви знаєте, я пам'ятаю, до революції, до війни, в мене була знайома вчителька, яка говорила мені, що я за те, щоб Україна мала європейський вектор розвитку, я за те, щоб Україна набула членства в Європейському Союзі, це все-таки економіка, стандарти, рівень життя. Але щодо НАТО, я персонально маю особисті свої якісь застороги, тому що мій син закінчує школу, і якщо ми будемо в НАТО, можливо, йому десь кудись прийдеться їхати воювати десь в якусь далеку країну. А я їй пояснював, що НАТО існує для того, щоб не воювати. Я втратив зв'язок з цією своєю знайомою. Я думаю, що син її, який вже закінчив школу, напевно, він воює, тому що в країні війна. А країни НАТО не воюють. Ось так. Нас лякали все життя, що якщо ми будемо членами НАТО, сюди прийдуть натівські війська, прийде натівський чобіт. Ви знаєте, ми вже 2,5 роки просимо, щоб прийшов хоч один чобіт сюди, натівський, і не приходить. Нам би було б добре захищати свою країну не самим, а щоб це були і військовослужбовці інших країн. Тоді б більше живих залишилось українських солдат і менше поранених. Ну так же, якщо ми всі захищаємо Європу і мир в Європі, то це така комплексна проблема. Тому що НАТО існує для того, щоб захищати безпеку своїх членів, перш за все. І це 28 країн, які, власне, і започаткували цей альянс після Другої світової війни. І ініціаторами цього альянсу були малі європейські країни, які декілька разів попадали під окупацію і в Першу світову війну, і в Другу світову війну. І їх не спасав нейтралітет, не спасала їх там інша якісь речі. Тобто всі прийшли до висновку, що потрібно в новому столітті, в новій якості життя, коли ми говоримо про демократію, про права людини, повинні бути механізми безпекові. І тут лише на договірній основі, коли ми домовляємося про те, що ми розв'язуємо всі проблемні спори дипломатичним, політичним методом, так і зародився Альянс. Зрештою, навіть Сполучені Штати не мали бажання брати участь в НАТО з самого початку, тому що Сполучені Штати остерігались того, що в Європі це така територія, де періодично виникають, можливо, війни, потрібно буде когось з кимось розбороняти.
І Сполучені Штати обережно до цього ставились. Але за наполяганням саме європейців Сполучені Штати погодились. І сьогодні НАТО об'єднує, власне, країни європейської цивілізації, як такої. Це Європа і Північна Америка, Сполучені Штати, Канада. Тому тут і саме підходи до забезпечення миру, до створення потенціалу, який унеможливлює агресію ззовні. І за всю історію НАТО з 1949 року не було жодного випадку, коли якась би країна наважилась перевірити НАТО на міцність. Тому і в Україні експерти з питань безпеки, військові українські, вони нам завжди говорили, що саме будучи в НАТО, ми собі гарантуємо надійну безпеку. А якщо ми відрізані від зовнішніх факторів допомоги, то ми тоді залишаємося в стадії такого безпекового сирітства. І це лише провокує агресію, в даному випадку Росії, яка планувала нас голими руками завоювати. От ці явища, якщо будуть зрозумілі українському суспільству, нашим різним віковим групам, і молоді, пенсіонерам, старшим людям старшого віку, то тоді, відповідно, і буде інше ставлення до цього питання. От, до речі, дуже активно в світі зараз обговорюють питання стосунків Трампа і НАТО. На Заході засуджують його різкі висловлювання щодо недоцільності подальшого його фінансування в Росії, за це його хвалять. Ну, ви знаєте, це така передвиборча риторика, з приводу якого фінансування. Фактично, кожна країна, член НАТО, витрачає свої гроші на свою власну армію. Ніхто не фінансує армію сусідньої країни. Ідея НАТО – це в об'єднанні цих військових потенціалів. Тому якщо Трамп говорив про американські гроші, то американський військовий бюджет, а він складає 500-550 мільярдів доларів на рік, він іде на Сполучені Штати. І тут просто взаємодія. Я думаю, що Трамп не до кінця розуміє цю природу міжнародної політики. Будучи президентом, я думаю, він підтягне ці знання і буде краще розбиратись саме в зовнішній політиці. Я думаю, це була така одна з елементів критики його, від його опонентів. Власне, сутність НАТО в синергії, в поєднанні. Сама по собі НАТО як інституція – це маленька міжнародна організація. Це штаб-квартира в Брюсселі і ще військові комітети під Брюсселем, скажімо так. А сутність – це взаємодії, взаємосумісності у поєднанні цих військових потенціалів. Тому на сьогодні, насправді, навіть Сполучені Штати і ті не можуть обійтись без НАТО. Тому що НАТО на сьогодні – це мільярд населення, це 60% країни-члени НАТО, 28 цих країн, це вони виробляють 60% світового валового продукту. І є такі навіть неофіційні дані, що весь військовий потенціал країн-членів НАТО – це ядерна зброя, авіаносці, військові супутники, зрештою там 3 мільйони солдат, розвідка дуже потужна. Все це, цей військовий потенціал НАТО, він перевищує військовий потенціал всіх інших країн, не членів НАТО. Але враховуючи те, що НАТО – це об'єднання демократичних країн, які ставлять за мету, перш за все, мир, безпеку, стабільність і процвітання, то НАТО є таким гарантом, форпостом безпеки в Європі. А все ж таки ці 28 країн-членів НАТО, вони здійснюють членські внески, так? І це десь в межах 2% від внутрішньовалового продукту. Ну, таку інформацію читала. Ні. Вони 2% від валового внутрішнього продукту – це витрати на оборону власної країни. Угу. І чим більший бюджет країни, тим цих 2% є більшою цифрою, відповідно, в такій масі. За межі країни платяться лише членські внески, які співрозмірні з членськими внесками в будь-якій іншій міжнародній організації. Наприклад, Україна, перебуваючи в Організації Об'єднаних Націй, ми теж щорічно платимо якусь невелику суму, насправді, в міжнародному масштабі невелику суму, як членські внески до ООН.
Такі ж самі членські внески сплачуються і країнами-членами НАТО до бюджету НАТО. Тому з цих членських внесків функціонує оцей апарат штаб-квартири НАТО. І все. НАТО не володіє зброєю власною, тому там і не потрібні величезні суми для, для бюрократів. Достатньо там зарплати. Вона висока, звичайно, але це лише зарплата. Тобто це функціонування штаб-квартири. На це йдуть членські внески, це гроші, які йдуть за межі країни. Польща сплачує до НАТО десь 1,5 мільйона доларів на рік. Це те, що йде з країни Польщі, за межі Польщі, так би мовити, до Брюсселя. А весь військовий бюджет, оці 2% валового внутрішнього продукту, який витрачається на оборону країни, це все залишається для поляків, для польської армії. Тобто, якщо зараз люди говорять про те, що Україна з огляду на величезний зовнішній борг не може собі дозволити членство в НАТО, то це не відповідає дійсності. Абсолютно це не відповідає ніякій дійсності. Ми з огляду там на наш борг, не борг, ми є членами організації, наприклад, Об'єднаних Націй, ми платимо туди внески, ми є членами організації по безпеці і співробітництву в Європі, в нас теж там невеликий членський внесок. Зрештою, ми, наприклад, члени такої міжнародної культурологічної організації, як ЮНЕСКО, і туди ми сплачуємо внески. Ми входимо в світову організацію торгівлі, ми входимо в всесвітню організацію охорони здоров'я, і теж у нас там внесок для країни. Це не є великі внески, тим більше, якщо це вони виражаються ціною декількох автомобілів високого класу. Тобто це для країни це не є проблема. Ну, якщо ще згадати наші Є-декларації, з огляду на суми зазначені там, то це взагалі згадати ті суми, які ви озвучили, то це, можна сказати, дріб'язок, якщо для країни. Я порівнюю нашу армію з голландською. Я в Голландії бачив військових голландських. Ви знаєте, чим відрізняються наші армії? Голландські військові в своїй такій бойовій підготовці, вони їздять на хорошій техніці. У них є танки «Леопард» німецькі, у них є автомобілі високої якості військові «Мерседес». А політики голландські їздять на велосипедах. А в Україні я помітив, що це навпаки. Так. У нас політики їздять на мерседесах, а військові часто на роботу добираються велосипедами, а військова техніка наша іноді там не заводиться з першого разу, потребує заміни. Тому, якщо ми наблизимося і станемо такими, як голландська армія, це буде справжня революція для наших Збройних сил. Ну, а тим часом ми поцікавились у наших народних експертів, як вони оцінюють шанси України вступити у НАТО. Прошу. Ну, шанси, в принципі, є. Позитивно. Ну, а як швидко це може статися? Думаю, після 20-го року. Трохи є шанси, бо молодь підтримує. А що зробить Україна для того, щоб туди вступити? Як ви вважаєте? Ну, молодіж руче знає, вони знають, що рішати, а ми будемо за ними з ступенями йти. Ну, як швидко, то президент не може приділитися, коли ми в ЄС вступимо, а я можу що сказати. На це Божа воля, будемо так казати. Я тільки на це надіюся. Як повернеться, це ну, в якійсь мірі залежить від людей, але треба дуже виважено до цього підходити, і люди ну, мають дуже добре думати. Я стараюсь в політику не лізти. Не знаю, це з часом буде видно, які шанси. Зараз так сказати не можна, у нас ще безпорядок в Україні. Поки що і влади належної немає, тому про якісь шанси говорити поки що рано. Дуже-дуже мало. А чому так вважаєте? Ну, по-перше, я не знаю. Нашим людям треба починати із себе, а не гнатися в Європу. Вступити в НАТО? Ну, шанси в нас невеликі, але дуже хотілося б, щоб ми були серед нормальних людей, які мають подібні до нас цінності. Це дуже важливо, я вважаю, для українців. Не знаю, я не слідую за політикою. Можете резюмувати. Ну, я думаю, що є нові, з'являються нові такі особливості в висловлюваннях українських громадян. Все-таки ми впевнені в цьому, появляється впевненість. І ви знаєте, все менше от такої самокритики якоїсь нищівної. Тому що в нас дуже багато експертів, вони люблять придумувати все нові і нові причини, чому ми не можемо бути членами НАТО там, чи членами Європейського Союзу, що в нас і
все погане, і там погане, і снігу багато випало, і ще щось не так. Нам не потрібно так себе недооцінювати. Взагалі, я б сказав так, що жодна країна Східної Європи, яка набула членства в НАТО, вона не була готова на 100%. Але вони зробили багато, вони показали плани, що ці стандарти будуть виконані, досягнуті в майбутньому. Зрештою, перебуваючи в НАТО, легше адаптовуватись, інтегровуватись, цей процес буде швидше йти. І вони переконували наших партнерів європейських з НАТО, що ми повинні бути в НАТО. Для нас є для цього всі підстави. Самі основоположні документи НАТО, там говориться про те, що всі європейські країни, які сповідують демократію, вони можуть бути членами НАТО. Україна є європейською країною, ми йдемо шляхом демократії. Зрозуміло, там щось зроблено більше, щось менше. Я пам'ятаю той випадок, коли Туреччина набувала членство в НАТО в свій час, вона не відповідала жодним стандартам. Але по Туреччині не ходили такі групи екзальтованих аналітиків, які говорили, що ми ні до чого тут не готові, і нас не можна приймати в НАТО, бо ми ще маємо слабку демократію. Туреччина набула членства в НАТО, і сьогодні це одна із передових країн свого регіону. Я думаю, і нам потрібно якби вище себе самим оцінювати, більше мати самооцінку, впевненість і переконувати наших партнерів, що ми достойні цього, і це потрібно робити. І я впевнений, це буде. От, незважаючи на всі плюси, які ви сьогодні називали, і, ну, в першу чергу, звичайно, це обороноздатність країни, а от НАТО все частіше називають все ж надто громіздкою, надто неповороткою машиною, яка і сама вимагає модернізації. От як ви вважаєте, чи так це? Є проблема з прийняттями рішень, вірніше, з часом, який витрачається на прийняття рішень. Тому що в НАТО всі рішення приймаються консенсусом. І, можливо, це найбільш демократична інституція в світі, тому що навіть в Європейському Союзі рішення приймають більшістю голосів. Хтось може бути проти, хтось утримався, але є більшість за, рішення прийнято. В НАТО ж інший принцип. Повинен бути 100% результат за, всі повинні бути за. Якщо хтось один проти, вагається, рішення немає. І тому так НАТО важко народжує якісь свої плани, свої рішення, свої заяви, навіть про те, як назвати ворога, яким словом, ідуть дебати, дискусії. І це вже те, що говорить генеральний секретар НАТО, озвучує, те, що, наприклад, сказано в офіційній заяві Північно-Атлантичної Ради, іноді це звучить дуже узагальнено, але це результат такої важкої роботи. Але тут є один надзвичайно важкий позитив, що все-таки, якщо це рішення прийнято, то воно прийнято консенсусом, і абсолютно всі його підтримують і виконують. І тут ми бачимо таку уповільнену дію, але разючі зміни, якщо порівнювати риторику Уельського саміту НАТО, який відбувся 2 роки назад, і цьогорічного Варшавського саміту. Вперше на Варшавському саміті НАТО назвало Росію агресором, тобто чітко розставило крапки над «і» і закликало Росію покинути територію України в Донбасі і в Криму і припинити фінансову, військову і політичну підтримку терористів. А чому ж все ж так стається, що от ви згадали про Туреччину, яка зовсім була не готовою до вступу, і її прийняли. Чому ж так сталося, що Україну таки не приймають? То було політичне рішення. Відносно Туреччини. Так, тобто ніхто не ставив там, просто було бажання підтримати, була така доцільність, необхідність, і відповідно, ну, можливо, менше звертали увагу на ті перепони якісь, які там могли бути. Чомусь до України таке прискіпливе ставлення, і це було в попередні роки. Нам ставилось
те, що немає громадської підтримки, низька підтримка населення цього процесу. Ну, зараз це питання відпало, тому що ми знаємо по даним соціологічного опитування, наприклад, фонд демократичної ініціативи провів, 78% населення України, тих людей, які взяли б участь в такому голосуванні, вони б сказали так на такому референдумі. Тобто, уже, скажімо, ми цю сторону розв'язали. Є питання стандартів. Ми його теж успішно розв'язуємо, я впевнений, що ці стандарти Україна набуде. Проте, в будь-якому випадку, щодо України може бути прийняте політичне рішення в будь-який час. Якщо буде консенсус серед наших європейських партнерів, то такий консенсус дасть змогу прийняти Україну такою, яка вона є сьогодні. Ну, є можливість якось в Україні вплинути на прийняття цього консенсусу? Треба впливати. Народна дипломатія через різні методи. Є політичний діалог, є міжпартійний якийсь діалог, є діалог громадських організацій з громадськими організаціями, є діалог між людьми, є просто там от військові спільні навчання. Ми стоїмо поряд, ми дивимося один одному в очі. І це виникає довіра. І я думаю, що от вся ця народна дипломатія в цілому, вона впливає на рішення політиків. Давайте підсумуємо, от наскільки реальними є наші шанси все ж таки здобути членство у НАТО. Ви як вважаєте, пане Богдане? Ну, звісно, перш за все, не треба відкидати думку про те, що хтось за нас щось має зробити. І я переконаний в тому, що глядачі сьогоднішньої передачі, сьогоднішнього ефіру, вони визначаться навіть в плані своєї особистої думки і будуть переконливо підтримувати вступ України в Північно-Атлантичний альянс. Оскільки дійсно, що сьогодні НАТО – це переважно сили для стримування любої агресії. От. А оскільки нас багато-багато років дезінформували, нас лякали про те, що от, придеться комусь десь на чиїй землі воювати, от, призвело до того, що ми маємо сьогодні в державі. От. Тому я переконаний, що це найближче наше майбутнє і шлях вступу України в НАТО – це час найближча перспектива нашої держави. Ну, буквально два слова. Ми ж думаємо про Україну, коли ми говоримо про НАТО, про Європейський Союз. Ми думаємо про Україну, про її безпеку, про її економічний розвиток, про рівень життя людей, зарплати, якість життя. Тому, власне, і розглядаємо і НАТО, і Європейський Союз як механізми, інструменти досягнення цього. НАТО – це інструмент безпековий. Це базова така річ, необхідна для того, щоб розвивалася економіка, щоб ми жили стабільно, розвивалися. Зрештою, всі країни європейські, східноєвропейські, вони на нас подібні, вони набували спочатку членства в НАТО, а потім в Європейському Союзі. І це той шлях, який ми теж хочемо пройти, якщо ми хочемо справжню економіку, деолігархізацію, розвиток середнього класу і безпеку для країни. Що, шановні експерти, я вам дякую за те, що до нас завітали, дякую взагалі за справу, яку ви робите. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу, дякую, що були з нами у темі. На все добре.